вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Тайський бокс не для слабких. Він орієнтований не лише на чоловічу силу, а ще і може зосередити вас, вашу увагу, навчити концентруватись і, звичайно, розвивати деякі м'язи. Ми будемо сьогодні говорити про тайський бокс для дівчат. І запросили до нашої студії дівчину, яка займається не лише тим, що вона тренується сама, вона ще й тренує інших. Це Діана Абілова, тренерка дівчат з тайського боксу. Діана, дуже рада бачити вас. Така гарна, тендітна, цікава дівчина. І ось так з тайським боксом пов'язали своє життя. Вам чогось не вистачало взагалі в житті, що ви вирішили ось так переходити на тайський бокс? Ну, ізначально у мене було бажання займатися спортом. І з дитинства, ну, наверное, с первого класса спорт со мной шел рядом. И в какой-то момент я просто вот искала способ сбросить лишний вес. И меня мой знакомый направил, говорит, у меня друг тренер по боксу. Ну вот как-то я туда пришла, и меня затянуло. Я поняла, что это мое, что это мой вид спорта. Ну и дальше, как вы видите, уже тренер. Вас затягнуло спорт, і якщо вже він почав з'являтися у вашому житті, от ви сказали, що він просто був. А яким спортом ви спочатку займалися? Ну, з першого класу я займалася спортивним туризмом. Ми там лазили по скалам, з карабінами, з вірьовками. Теж доволі цікаво було. И по лесу ориентирование у нас было с картами, с компасами. Ну, потом я из Бердянска, уехала из Бердянска в Днепр. Ну, пришлось поменять вид спорта, так скажем. Тобто там більше розвинене це направлення, а тут ви вже так можете займатися тайським боксом. Взагалі кажуть, що тайський бокс, він дуже корисний для дівчат. Це правда? І в чому користь? Я могу сказать, что многие девушки, вот там, у кого есть дети, ну или просто муж, приходят в наш зал просто, чтобы отбросить все мысли и, ну, переключиться. Потому что, ну, бывают всякие разные ситуации стрессовые, как на работе, так и дома. И это, можно сказать, так, ну, сброс негативных эмоций. А якщо у вас просто позитивні емоції, то як? Ви теж можете їх скидати? Чи це просто теж переключення з одного виду роботи на іншу? Да, можна і так сказати. З приводу тайського боксу взагалі існують навіть такі думки, що дівчина, особливо якщо займається, то їй він більше личить навіть, ніж чоловікам. А чоловікам краще вже боксом займатися. Це так? От в нашій країні як? Чи бачили ви таке розмежування, як чоловіки, наприклад, йдуть займатися боксом просто, так? А дівчата тайським боксом? Ось так більше. Я бы не сказала, если, ну, рассматривать соревновательный уровень, то все-таки вот бокс, который европейский, классический, он более развит как у женщин, так и у мужчин. Ну, не могу сказать, что вот именно тайский бокс больше подходит девушкам, наоборот, я думаю, что тайский бокс более жесткий, потому что в отличие от классического, мы можем наносить удары не только кулаками, еще и ногами, коленями и локтями. Поэтому я все-таки считаю, что это более жесткий. Слухайте, Діана, ну ви ж така гарна дівчинка, ніби добра, а ось так можете в спарринзі показати себе? Да, я думаю, що то, що дівчинка, ну, женщина може стати мужеподобною благодаря боксу, це все стереотип, і, ну, на самом деле, женственность – это в душе, а вот твоє увлечення – это вот что-то другое, я думаю. Ну, тобто чоловікам краще з вами не зв'язуватись, так? Ну, один уже связался. Один вже зв'язався, так? Ну, він спортсмен? Да. Ну, тобто він знає, що може очікувати від Діани, яка може трошки на нього образилася, так? Ну, в цьому плані у нас все нормально. Ну, звичайно, так, я жартую. Але якщо вже ми будемо говорити про тайський бокс, то розкажіть, будь ласка, правила і які правила вимагаються на змаганнях і чи доводилося вам возити ваших дітей чи, можливо, там, дорослих людей навіть
выходить на змагання? Ну, пока что я более, ну, занимаюсь теми, кто просто для себя это делает, но в будущем, ну, вот у меня есть мальчик один маленький, он с 4 лет у меня занимается, но он пока что вот по классическому боксу на соревнованиях выступал. Ну, по тайскому пока что вот он как-то не хочет. Вот. Ну, все получается в целом. Угу. Тобто треба розвивати дитину з самого маличку, аби потім виростити з неї спортсмена і чемпіона. Ну, я думаю, да, ну, ще не завжди так буває. Важно, вот, смотря какой ребенок. Если он более уже вот, ну, готов учиться, там, более послушный, то можно начинать хоть с 4 лет. Если еще, так скажем, ну, не на месте сидит и непослушный, то я думаю, что лучше там, бассейн такое более общее, а потом уже можно вот и с 16 лет, и, там, ну, смотря как время придет определенному ребенку, можно уже отдавать на бокс, на тайский бокс. Яка мета тайского бокса? От що ви для себе визначили, що, наприклад, спортсмен, який займається тайським боксом, він повинен обов'язково перемогти, наприклад, так? Чи просто перемогти себе, чи, можливо, просто взяти участь у змаганнях, чи виконати, може, комбінацію тих ударів, які заплановано зробити, бо якщо ви щось не зробите, ви вже, значить, не володієте тією технікою. Ну, я думаю, что у каждого спортсмена своя какая-то цель. То есть для кого-то вот только выиграть и все. Для кого-то это какой-то опыт, ну, то есть попробовать себя. Уже то, что ты выходишь в ринг, это уже, ну, преодоление себя, переступить, может, через какие-то свои страхи. Для кто-то хочет, там, например, зарабатывать на этом. В дальнейшем, ну, в общем, набраться опыта и в дальнейшем зарабатывать, ну, хорошие суммы на этом деле, так скажем. Это если тайский бокс, так? А как он в мире распространенный? Вот бокс мы все знаем, мы видим змагання, и такая популярность неймоверна. Шалені гроші. И спортсмен, который вышел на высокий рівень, він вже бачить і знає, до чого йому треба йти. А з приводу тайського боксу, наскільки він в Україні розповсюджений, чи можна його поставити на один рівень зі звичайним боксом? Ну, к сожалению, с обычным боксом пока что по уровню развития я бы не сказала, что можно на один уровень поставить, даже, ну, рассматривая тот факт, что в Олимпиаде, в Олимпийских играх есть бокс, а тайский бокс, к сожалению, еще не включили. Больше всего он развит в Таиланде, конечно же, там много стадионов, где, ну, большое количество зрителей. И, ну, больше всего вот там вот он развит, а до нас как-то вот, ну, постепенно идет, так скажем. Поступово, потрошки. А чи ви були там? Чи бачили ви, як тренуються люди, в яких в крові все це? Я, к сожалению, еще в Таиланде не была, но у меня есть такое желание поехать туда в кемп, прочувствовать все это на себе. Но в интернете, ну, коллеги мои, кто тоже тренера, я видела, ну, как они тренируются, как все это рассказывают. Там, конечно, очень, ну, такие колоссальные нагрузки. Можно сказать, что тайцы, они такие трудяги. Вот. И, ну, там к этому очень относятся, ну, превозносят просто тайский бокс. Вот. А чому? Яка перевага, от, на ваш погляд, тайского боксу? Чому вони його так полюбили? Имейте в виду... Тайце? Так. Ну, он же оттуда, там, ну, зародился. Я зрозуміла, все одно, но вони його люблять, мабуть, за щось, не просто ж так. Не могу ответить на этот вопрос. Ну, через те, що там, можливо, є не просто удари руками, а ще й ногами, там, от, ну, ліктями, да. От ви казали, так? Ну, тобто, може, через те, що є такий комплекс тих рухів і ударів, які можна зробити, відточити досить таки серйозно і нанести, можливо, вашому супротивникові вже повний вщент. Да. Могу сказать, что, ну, лично чем мне он, почему я его так полюбила, потому что задействованы все группы мышц, это, ну, и ноги, и руки, и пресс, ну, в общем, это колоссальное развитие выносливости, плюс растяжка, то есть ногой нужно же до головы достать, ого. И в любом случае растяжка нужна. Вот, и мне, ну, понравилось, что это разнообразно очень, то есть помимо ударов еще есть борьба в клинче, ну, то есть захват за шею и, ну, подсечки всякие. В общем, это тоже очень интересно. Я думаю, ну,
я не фішка знаю. Тайського боксу. Дуже багато всього є. Тут в тайському боксі, мабуть, об'єдналося і елементи з кікбоксингу, так, ногами теж є удари такі. А чи є якісь заборонені прийоми, які не можна використовувати в тайському боксі? Ну, лежачего бить нельзя, ну, как, например, в ММА. Потом нельзя делать броски через себя, ну, это из основного. Вот, что может дисквалифицировать спортсмена, если он использовал это все, так? Да, ну, угу. Так же самое там в пах нельзя бить. Ну, конечно, случайно иногда получается, но вот это из запрещенного. Угу. А есть разница, если девчина вышла, девчата вышли на ринг, то что им не можно делать? Чи є заборонено те все, ага, те, що для чоловіків, так? А ну, груди якось дівчата бережуть, ну, тобто є якісь заборонені удари якраз в зону грудей, чи немає? Ну, у нас є спеціальна защита, тобто через, ну, якщо вона хороша, то через нього дуже тяжело, там, ну, так же само, як на пах, да? Тяжело ударом, так, ну, как бы попасть, вот, поэтому, ну, не рассматривалось таких вот правил, чтобы вот именно, ну, просто бывает, что, например, бьешь живот, а случайно там, ну, попал в грудь. Ну, это непредсказуемо. Нельзя предугадать это. А чи бывали у вас випадки, коли ви вже себе почували, ну, не дуже на ринзі і розуміли, що ось супротивниця, вона таки краще? Было один раз, да, безусловно, но, конечно, до конца не сдаешься, ну, так сказать, боксируешь и... Ну, не опускаешь руки до конца. Это, ну, нужно делать, потому что бывает такое, что в конце противник выдохся, а у тебя еще силы есть. Поэтому нельзя никогда опускать руки. Очень важна сила духа. Ну, не показывать это противнику. Ну, так, тоже так, очень так. Важно. Але ж видно, якщо він бачить, що він перемагає, і там за кількістю балів, наприклад, він вже попереду, то тут теж цей момент, він зіграє велику роль, і дуже важко себе зібрати. Що вас мотивує в спорті, і до чого ви хочете дійти, до яких максимальних цілей хочеться таки дістатись? Ну, якщо розглядати взагалі... Цель спортсмена, я думаю, это Олимпиада. Но, к сожалению, тайский бокс не включен в Олимпийские игры, поэтому сейчас у меня, на данный период в моей жизни, цель больше популяризировать тайский бокс в Украине, ну и среди женщин, это особенно, потому что очень скептически относятся, когда вот девушка занимается тайским боксом, и вот, наверное, моя цель... Показать девушкам, что это может быть не травмоопасно, например, если ты индивидуально там занимаешься или приходишь это делать для себя. Вот. Тобто ви хочете такий тайський бокс тут в Україні залишити, так, в Дніпрі тим більше розвивати. А чи багато у нас шкіл є, де вчать тайському боксу? У нас є одна хороша школа. Є, так? Ну, тобто одна є там, ну, от скільки їх, так, можна перелік, наприклад, приблизний в місті? Я думаю, одна. Одна? Да. Угу. І там достатня кількість дітей вчиться, так, і можна сказати, що ось є популяризація якась. Тайський бокс, все ж він, на ваш погляд, має місце бути. Да. Так. А чому саме він? Можна ж займатися іншим видом спорту? Потому что это более интересно. Вот, например, ну, на собственном опыте могу сказать, то, что вот бег для меня, к примеру, это, ну, тяжело морально, и если просто там для похудения, для поддержания общей физической формы, это не всегда, ну, как бы морально нравится, так скажем. А бокс – это, ну, тайский бокс – это интересно. А что самое вас цікавить в нем? Что вы все это можете використати, чи може там спарринги, чи що саме? То, что на тренировке отвлекаешься, и, ну, наверное, это основное, что обо всем забываешь, и, ну, как бы работает у тебя все тело, ну, это интересно. Вы відпрацьовуєте деякі комбінації, так? Як проходить тренування? Спочатку розминка, мабуть, потім відпрацьовуєте, і потім йдете в спарринг. Если это персональная тренировка, тогда разминка, техника, ну, отработка ударов на зеркале в основном. И на лапах мы бьем обычно, ну, инвентарь, на мешке,
И в конце у нас всегда общая физическая подготовка, то есть помимо того, чтобы просто бить, должны быть мышцы. То есть откуда-то сила удара должна взяться, поэтому вот обязательно есть... От, Диана, а вам сказали, от, коли ви прийшли тільки, це прийшли для схуднення, щоб схуднути, і вас чомусь відправили боксом займатися. Я просто собі не уявляю, дівчина, яка хоче схуднути, йде на бокс. А дівчина, яка ще більше хоче схуднути, мабуть, пішла на тайський бокс. Так? Тобто вона взагалі тоді, але ж м'язи в неї є, і вона звідкись повинна брати силу. Виходить, що можна схуднути, набратись тих м'язів, яких не вистачало до того, і ще й навіть будуть розтягнуті м'язи. Правильно? Да. Угу. Весь комплекс працює. Дівчата стають худенькими, стрункими, чи вони набирають вагу? Ну, набрати вес просто, якщо зі своїм собственним весом робити упражнення, це ну, почти нереально. Просто мышцы приходят в тонус, и, ну, как бы за счет того, что это кардионагрузка, плюс, конечно, важно соблюдать питание, вот, потому что если кушать тортики и идти тренироваться, ну, бывает такое, что вот такой метаболизм, и, ну, как бы не поможет спорт, если не ну, а чому? Кажуть, от з'їсиш там шматочок, нічого, тобі ж на тренування, ти його... Весь цей шматочок, він так і вийде. Не завжди просто це правило працює, ну, смотря який, опять же, метаболізм. І плюс буває таке, що ти з'їв цей кусочок, і потім тобі вже тяжело двигатися, ну, тому що от цей кусочок забрав у організму енергію на те, щоб це все переварити. Ага. Вот, і поэтому... Є якісь правила, так? Скільки там? Дві години до тренування не їсти? Ну, після... Смотря що скушати. А, можна щось з'їсти. Да, ну, якщо це яблочко, то можна, в принципі, за 20 минут з'їсти. Якщо це там гречка, то, конечно, лучше за 1,5-2 часа. Угу. Вот. Так, і після тренування теж бажано просто пити, не їсти? Ну, можна, смотря, опять же, що кушати і в яке время. Якщо це утро, то можна покушати, ну, там, далі перейти на роботу потрібно, да, там можна щось з'їсти, там, гречку, яйця, там, або м'ясо. Угу. Вот. Якщо вечором уже спати лежиться, то лучше, конечно, там, два яйчка можна, салатик і все. Ну, так, тобто ви, окрім того, що займаєтесь спортом, ви ще так, я бачу, яку жорстку дієту тримаєте, щоб бути завжди в формі. Але сила при тому вона є, присутня. Ну, ви себе вважаєте сильною дівчиною? Думаю, вважаю, да, сильною. Сильна. Ну, хлопці помічають вашу силу? Чи це не видно? Така тендітна, от ви ззовні, дуже гарна дівчина, і тут така спортсменка. На тренуваннях замічають, а взагалі ні, ні. Ну, думаю, що... так, це у них треба спросити. Так, Діана, як плануєте провести ось ці святкові дні, ті, що зараз у нас є, і чи будете ви тренуватися в цей час? Да, ну, завжди тренуватися, звісно, от 31-го ще не знаємо, будемо чи не будемо, но ну, плануємо, звісно ж, тренуватися, тому що, ну, як кажуть, праздники не повод бросати тренуватися, літо не повод бросати тренуватися, ну, в общем, будете таке все робити для того, щоб триматися у формі. Да. Ну що ж, бажаю вам здійснення ваших задумів, нехай такі тренування приносять вам успіх, щоб ви себе почували впевнено. Гарна дівчина – це добре, а коли гарна дівчина ще має свою мету, і за яку вона береться, і так, я дивлюсь, як ви міцно схватилися за неї, значить, все буде добре. Ну, спортивна, звичайно, спортивна, гарна дівчина – це завжди приклад для інших. Тому нехай ті люди, які приходять до вас на тренування, завжди отримують дуже для себе серйозний стимул, аби дивитись на вас і надолужувати усе, усі прогалини, які були колись, можливо, втрачено. Ну, зараз все буде добре. Тому гарних вам свят і бажаємо і вам, і нашим глядачам. Ми зустрінемось за декілька хвилин.